роковини кривавого терору на Запоріжжі. Торік у цей день російські військові обстріляли у місті пологовий будинок. Загинуло немовля. З-під руїнів будівлі рятувальники дістали травмованого лікаря. Спогади людей, залучених до рятувальної операції, а також медиків, чула Вікторія Гогой. Там, де зараз лежать купи з цегли та дошок, було пологове відділення. Окупанти зруйнували його торік, в ніч на 23 листопада. Під час обстрілу загинуло немовля, яке народилося лише кілька днів тому. Новонароджений хлопчик став наймолодшою жертвою росіян. Піднялись в палату, де була жінка з дитиною. Вона плакала, кричала, шукала свою дитину, бо її ударною хвилею відкинуло. На цей момент ми знали, що дитинка вже мертва. Матір дитини рятувальники евакуювали зі зруйнованої будівлі та передали медикам. Тієї ночі ледь не загинув під завалами й лікар Андрій. Коли росіяни вдарили по пологовому відділенню, він був на чергуванні. Ворожа ракета вщент зруйнувала будівлю, засипаний цеглою, дошками та сміттям. Чоловік провів у кам'яній пастці кілька годин. Був це яркий спалах світла, і коли це обдало всього цим полум'ям, я не знаю, як воно правильно сказати, то було спочатку дуже жарко. Тому що я відчував, навіть як шкіра злазила з лиця і з губ. Ну, це я дуже хорошо пам'ятаю. Потім температура ж поступово падала. На цих кадрах співробітники ДСНС саме відкопують Андрія з-під завалів. Один із тих, хто допомагав, надзвичайник Роман. Каже, коли почув голос під уламками, зрозумів, що рятувати доводиться свого давнього друга. Почали вже чути вже голос чоловічий. А як вже через хвилини на минут, да, хвилин 10, тоді я вже зрозумів, що це Андрій. І почав з ним спілкуватися, підтримувати з ним розмову, як він себе почуває. Розмови із постраждалими, коли є така можливість, невіддільна частина рятувальної операції, пояснюють надзвичайники. Психологічно підтримати його. І нам це покращує роботу. Ми знаємо, де нам, з якої сторони розкопувати. Коли ми його вже дістали, я думав, він, правда, рядився не в рубашці, а в халаті. Він, коли ми вже достали, він просив достати його флаг, який був в його кабінеті. Нині пологове відділення працює в іншому місці. Відновити цю зруйновану будівлю практично неможливо. Потрібно зводити все заново. Ми викликали експертизу, яка приїхала на місце і обстежувала стіни, обстежувала фундамент приміщення даного, але, на превеликий жаль, відновленню воно не підлягає. У майбутньому місцева влада планує все ж таки збудувати тут новий корпус. Повернутися на улюблену роботу Андрій зміг лише через 3 місяці. Каже, торішнє 23 листопада стало його другим днем народження і назавжди закарбувалося в пам'яті. Та водночас навчило цінувати життя та не відкладати його на потім. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон» і «Єдині новини».